Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сундепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті сумського педагогічного. У середу відбулася робоча зустріч ректора Сундепу імені Макаренка професора Юрія Лянного з професором медичного інституту Ланчжоуського університету Китайської Народної Республіки паном Сюеліфеном. Китайський гість прибув до Суму у супроводі одного з викладачів Сумського педагогічного університету, доктора педагогічних наук професора Валентини Статівки, яка другий рік викладає в університеті міста Ланчжоу, а також бізнесмена і дипломата Джана Лі Чуаня. Півгодинна бесіда фокусувалася навколо ймовірного співробітництва двох університетів, і цього разу китайського гостя цікавили не спеціальності Інституту культури і мистецтв, а медичний напрям. Юрій Ляной розповів про 20-річні традиції підготовки фахівців з фізичної терапії і ерготерапії, відзначивши, що Сумська школа фізичних терапевтів – одна з провідних в Україні, а також повідомив про відкриття нової вже ліцензованої спеціальності у навчально-науковому інституті фізичної культури «Громадське здоров'я», відкритої на базі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури. Співробітництво з точки зору професора Сюеліфена – може передбачати як навчання тонкощам східної медицини українських студентів і стажування українських фахівців, так і відкриття спеціальності «Східна медицина» в українському закладі вищої освіти з можливим залученням китайських фахівців до викладання певних дисциплін. Крім того, пана професора цікавило навчання китайців в українській аспірантурі, зокрема, фінансовий аспект справи, адже кандидатські дипломи українського зразка – і визнаються в Китаї у повному обсязі і високо ціняться у Піднебесті. Словом, сторони окреслили свої наміри, визначили пріоритети, і, схоже на те, китайський гість лишився задоволений знайомством і цілком ймовірно, що найближчим часом сумсько-ланчжоуське співробітництво матиме і медично-ерготерапевтичний вектор. Минулого понеділка приймальна комісія Сумдепу імені Макаренка завершила прийом заяв та документів абітурієнтів, що вступають до закладів вищої освіти, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання співбесід і творчих конкурсів. Сумський державний педагогічний університет традиційно запропонував абітурієнтам 2019-го широкий спектр дисциплін педагогічної, соціально-політичної, історичної, філософської освіти, іноземної та слов'янської філології, природничих, фізико-математичних, системних наук та кібернетики, фізичного виховання, спорту, здоров'я людини, фізичної терапії, хореографії, музичного і образотворчого мистецтва, а також менеджменту і туризму. 4 навчально-наукових інститути, 3 факультети розгорнули надзвичайно широкий спектр 41 спеціальності, за якими в Сумському педагогічному університеті імені Макаренка готують здобувачів вищої освіти. Серед них 4 нові, які з'явилися у додатках до правил прийому на навчання: хімія, науковий напрям, менеджмент, історія і археологія, а також унікальна для нашого регіону міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Майже двотижневий етап прийому документів засвідчив позитивну динаміку зростання кількості поданих заяв. Значна частина тих, хто здійснив подачу документів у електронному вигляді, вказавши з-поміж інших бажаних для нього університетів і СумДПУ, пріоритетом для себе визначили саме Сумський державний педагогічний. Нагадаю, з нового року у педагогічному університеті почав роботу новостворений структурний підрозділ «Центр професійно-кар'єрної орієнтації та вступного навчання». І підсумки, нехай і попередні цьогорічної вступної кампанії, стали показником ефективності роботи цього центру і свідчать про те, що профорієнтаційна робота викладачами Сумського педагогічного університету була проведена ефективно. Станом на сьогодні в Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка завершився прийом документів за усіма ступенями та формами навчання. Саме сьогодні, 26 липня, вступники на основі повної загальної середньої освіти дізнаються, хто отримав рекомендації до зарахування на місця державного замовлення та зможуть до 31 липня підтвердити своє бюджетне місце подачею оригіналів документів до приймальної комісії.
Вступники, які не отримали рекомендації до зарахування на місця державного замовлення, також зможуть з'явитися в приймальній комісії, подати оригінали документів та укласти договори про оплату за навчання. Хочу зазначити, що стабільним попитом в університеті користуються наступні спеціальності. Це дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта англійська мова, середня освіта фізична культура, середня освіта історія. Вони за цю вступну кампанію, як і стабільно кожного року, набрали найбільшу кількість поданих заяв. Нові спеціальності, які відкриті в нашому університеті в 2019 році, також мають значну кількість заяв та матимуть стабільний контингент студентів. Хочу сказати, що протягом уже вступної кампанії наш університет відкрив ще дві нових спеціальності – це громадське здоров'я та маркетинг. Але це вже буде вступна кампанія 2020 року. Але хід вступної кампанії ще не завершився для абітурієнтів, які вступають на основі диплома молодшого спеціаліста. На сьогодні вони всі склали успішно фахові вступні випробування та 26 липня, саме сьогодні, отримають також рекомендації до зарахування на місця державного замовлення і, відповідно, на комерційну форму фінансування навчання. Що стосується місць державного замовлення, то Міністерство освіти та науки України Сумському державному педагогічному університету імені Антона Семеновича Макаренка надало їх в достатній кількості в порівнянні з минулим роком на декілька відсотків більше. Вступники, які в цьому році здобувають найвищий ступінь освіти магістр, наразі складають фахові вступні випробування. Вони в них закінчуються 29 липня. Хочу зазначити, що вступників до магістратури надзвичайно велика кількість, тому ми матимемо великий контингент студентів, які здобувають ступінь магістр. Наразі їм залишився скласти фахове вступне випробування за спеціальністю та відповідно отримати рекомендації до зарахування на місця державного замовлення та на комерційну форму фінансування навчання. Всіх абітурієнтів, які потенційно стануть нашими вступниками, ми чекаємо в Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка. На завершення сьогоднішньої програми про спортивні успіхи студентів педагогічного. Студентка Інституту фізичної культури Анна Рикун стала майстром спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. Цим високим спортивним званням вихованка заслуженого тренера України Андрія Красілова відзначена за перемогу на чемпіонаті світу з класичного жиму в Токіо у травні поточного року, де вона, виступаючи у ваговій категорії 57 кілограмів, лічених 2,5 кілограмів, не дотягла до одного центнеру, здобувши чемпіонську нагороду серед юніорок. Крім того, у неї третій результат серед юніорок у абсолютному заліку. 7-е місце у відкритій віковій групі, де вона покращила свій чемпіонський результат до 102,5 кілограмів. А днями у Коломиї на чемпіонаті України Рикун встановила новий рекорд України, виживши 103 кілограми. Випускник бакалаврату Інституту фізичної культури Олег Свистун у четвер в Луцьку став переможцем змагань скороходів на дистанції 5 тисяч метрів на командному чемпіонаті України. Переможний результат Свистуна – 20 хвилин 4,1 секунди – це його кращий результат сезону, і він на 17 секунд випередив волинянина Віктора Шуміка, за яким фінішували ще троє скороходів Волинської області з особистими рекордами. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!